За останню добу в Одеській області зафіксували 502 нові випадки інфікування на COVID-19. З них хворобу підтвердили у 52 дітей і в 17 медпрацівників. Отож, загальна кількість інфікувань в Одеській області з початку пандемії становить 18 012 осіб. За останню добу побороти хворобу нікому не вдалося. Від ускладнень, викликаних коронавірусом, померло 14 осіб. Також ще 502 особи звернулися до лікарів з підозрою на COVID-19. Про що це говорить? Це говорить про те, що на сьогодні дійсно ми маємо ситуацію напружену, але при цьому можемо розгорнути додатково ще 300 ліжок в нашому центрі особозначущих хвороб. Наразі в міських відділеннях лікарні зайнято 68% ліжок, тому в разі потреби буде розгорнуто шпиталь у спорткомплексі «Олімпієць», але він потребує косметичного ремонту. Для того, щоб там помістити хворих, потрібно обладнати арену обігрівачами та всім необхідним. Директор обласного департаменту охорони здоров'я зазначила, що профільне міністерство виділило 22 мільйони гривень на кисневі концентратори для лікарень першої та другої хвилі. До червоної карантинної зони увійшли Татарбунарський район та Біляївка. Експерти кажуть, що до нового року ситуація з коронавірусом погіршиться. Ситуація з коронавірусом з кожним місяцем погіршується. ВОЗ прогнозує, що добовий приріст може перетнути 9-тисячний рубіж вже до кінця року. І це цілком реальний прогноз з огляду на те, що COVID-19 має індекс контагіозності 3-4. Тобто, коли одна хвора людина заражає близько 3-4 здорових людей. Випадки інфікування коронавірусом також констатують у навчальних закладах. Через це школи та університети поступово переходять на дистанційне навчання. З початку нового навчального року коронавірусну інфекцію діагностували у 178 учнів та 300 працівників закладів загальносередньої освіти. У зв'язку з виявленими підтвердженими випадками COVID на самоізоляції перебуває 140 класів, 3549 учнів та 195 працівників закладів освіти.